Нормандський формат, Мінські домовленості та Північний потік-2. Візит президента Зеленського до Німеччини. Монобільшість має Санду. Партія чинної президентки Молдови виграла позачергові парламентські вибори. Історична перемога, історична поразка. Ніч розчарування в Лондоні після фіналу Євро-2020. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Президент України з візитом у Берліні, де вже за кілька годин зустрінеться з канцлером Німеччини. Про що говоритимуть і з ким уже побачився Володимир Зеленський, Тетяна Логунова розкаже. З візитом у Берліні Володимир Зеленський від учора, та поки що всі його зустрічі в закритому форматі. Без прес-конференцій чи хоча б коротких заяв для преси. Журналістам дозволяють знімати буквально кілька хвилин і все. Далі переговори віч-навіч. У неділю ввечері, одразу після прильоту, український президент зустрівся з лідером Християнсько-демократичного союзу Арміном Лашетом. Саме в нього наразі найвищі шанси вже восени змінити Ангелу Меркель на посаді канцлера. Сьогодні вранці Зеленського приймали в палаці Бельв'ю – резиденції президента Німеччини. Утім, найголовніший і найочікуваніший пункт візиту ще попереду. Через півтори години на українського президента чекають у відомстві федерального канцлера. Він зустрінеться з Ангелом Меркель, на запрошення якої, власне, і прилетів до Берліна. Головні теми переговорів в офісі президента сформулювали так. Нормандський формат, перспективи виконання Мінських домовленостей та Північний потік-2. Президент Володимир Зеленський намагатиметься зупинити будівництво Північного потоку-2. Якщо ж не вдасться це зробити, то компенсації, знову ж таки, не говоримо про компенсації, говоримо про певні гарантії, безпекові гарантії. І найімовірніше, якщо йтиметься про них, то ці гарантії стосуватимуться повернення тим чи іншим чином окупованих тимчасово територій. Я думаю, що от на таке ми можемо проміняти. Чи вдасться президентові України вмовити німців загальмувати будівництво вже майже готового другого потоку, чи хоча б виторгувати для України гарантії енергетичної безпеки, стане відомо ближче до 8-ї вечора. Тоді ж чекаємо і заяв про майбутнє нормандського формату. Після переговорів тет-а-тет Меркель і Зеленський вийдуть до журналістів на міні-прес-конференцію, а потім продовжать спілкування вже у форматі робочої вечері. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, новини, німецьке бюро телеканал. Інтер. Певні новини про так званий список українських олігархів можуть з'явитися після чергового засідання РНБО. Про це заявив секретар Радбезу Олексій Данілов. Рада традиційно збереться цієї п'ятниці і вперше не в Києві. Де саме, Данілов не уточнив. Але порядок денний, за його словами, вже сформований. Це питання національної безпеки, НАТО і санкційної політики. Те, що стосується питання по 134 особи громадянина України, які знаходяться під санкціями Сполучених Штатів. 100 із них є в нашому санкційному списку. 4 особи йдуть окремо. У нас нещодавно закінчився великий обсяг робіт з нашими партнерами з цього приводу. Ми отримуємо достатній обсяг інформації для прийняття наших подальших дій відносно тих чи інших людей, які можуть попасти під санкції нашої країни. Ми співпрацюємо не тільки з партнерами Сполучених Штатів, це і партнери з інших країн, які знаходяться в Європі. От. І дуже багато сьогодні працюють наші силові органи, дуже багато працюють, допомагають сьогодні апарати Ради національної безпеки і оборони. От саме в цьому питанні. Судова реформа, легалізація медичного канабісу, заборона продажу ліків дітям, великий державний герб України. І ще майже півтори сотні законопроєктів депутати запланували розглянути цього тижня. До канікул у них залишилося 4 робочі дні під куполом. Почнуть з подолання вето президента на закон про Вищу кваліфікаційну комісію суддів, аби прибрати з документа правову колізію. Збиратимуться і двічі на позачергові засідання. Завтра ввечері, приміром, візьметься за реформу Укроборонпрому та криміналізацію контрабанди. А в п'ятницю нардепи кличуть до себе прем'єра. Хочуть почути звіт про роботу та плани уряду на літо. Ще півроку санкцій. Євросоюз затвердив продовження економічних обмежень проти Росії за окупацію Криму. Процедура відбувається щопівроку з 2014-го. У Брюсселі наголошують, що не визнають півострів російським і засуджують порушення Москвою міжнародного права.
Окрім того, раніше в Євросоюзі заявляли, що готують проти Росії черговий пакет санкцій і готові запроваджувати обмеження щоразу, коли в цьому виникатиме необхідність. На фронті від початку доби один ворожий обстріл. Поблизу Золотого 4 противник вів вогонь зі стрілецької зброї. Напередодні зафіксовано 8 порушень режиму тиші. Поблизу Пісків ворог двічі атакував позицію українських захисників з протитанкових гранатометів. А біля Новоселівки – з мінометів 82-го калібру. Крім того, два ворожих безпілотники перетнули лінію розмежування, їх знешкодили. Про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Більшість ворожих обстрілів саме на Донецькому напрямку. Від окупованого обласного центру до Азовського моря супротивник застосовував кулемети різних калібрів, гранатомети, міномети. На щастя, у військових без втрат. Хоча б чуть-чуть, але кожного дня. Переважно або вечором, після години 10-ї вечора, або під ранок, з 4-ї до 6-ї. А це вже Луганщина. Тут ділянкою загострення є лінія оборони між Золотим і Попасною. Гатять по армійцях щодня. Ось на цьому відео з камери спостереження ворожий гранатометник цілить із даху будинку. Інша зброя теж не мовчить. Це ВОГ, який вони скидають з безпілотників від АГС-17. Це СРПГ. Ну і кулі, звичайні, з автоматів і кулеметів. Міни 82-ї теж. Тут, під Попасною, в селі Троїцьке, вшанували пам'ять офіцера, посмертного героя України, посмертного кавалера Золотої Зірки Тараса Матвіїва. До війни він був телерепортером, а з початком бойових дій пішов на фронт. Рік тому позиція Тараса опинилася під мінометним обстрілом. Одна із мін влучила в його бліндаж, той загорівся. Якби не героїзм офіцера, контужені військовослужбовці загинули б. Від попадання в бліндаж, кажу, бліндаж почав горіти. Військовослужбовці знаходились тут в укритті. От, і весь дим йшов у бліндаж. От, вони тут фактично чаділи. Тобто він напівнепритомним їх витягнув з бліндажа. І сам. А потім ще одна міна вдарила зовсім поруч. На честь героя в школі селища Троїцьке відкрили меморіал. Тоді ж побратими, родичі та місцеві патріоти вирішили кожен рік ушановувати пам'ять Тараса Матвіїва. Місце, яке ми вибрали спеціально для цього меморіалу, воно не просто так вибране. Це школа, де навчається майбутнє покоління. Тарасу Матвіїву назавжди залишився 31 рік. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Сібриз закінчився, на черзі нові вишколи. В Україні стартували міжнародні військові навчання «Козацька булава». Участь у них візьмуть Україна, Велика Британія, Канада, США та Швеція. Загалом 2000 армійців та понад 300 одиниць військової техніки. Тренування відбуватимуться на базі міжвидового центру підготовки військових частин і підрозділів «Широкий лан», повідомили у Генштабі ЗСУ. Маневри триватимуть до 24 липня. У Молдові відбулися позачергові парламентські вибори. Виграла їх партія чинної президентки Маї Санду. І тепер у неї в парламенті монобільшість. Докладніше про політичні зміни в наших сусідів розкаже Олена Абрамович. Розпустити парламент і провести позачергові вибори президентка Молдови Майя Санду вирішила після кількох невдалих спроб сформувати уряд. Її колишню економістку Світового банку обрали президентом 2019-го. В парламенті вона мала лише 15 депутатів зі 101-го. Вибір, який сьогодні роблять громадяни, визначатиме, які закони ухвалюватимуть майбутні депутати. Ми можемо навести лад Україні. Я проголосувала за чесний парламент, з яким зможу працювати разом з урядом на благо народу. І вибори провели таки недаремно. Санду вдалося збільшити кількість своїх депутатів у парламенті вчетверо. Її проєвропейська партія здобула монобільшість. Натомість політична сила попереднього президента Ігоря Додона перейшла в опозицію. Політична партія «Дія» і «Солідарність» набрала майже 53%. Виборчий блок комуністів та соціалістів трохи більше, ніж 27%. Увага! Ця інформація має попередній характер до подання оригіналів виборчих документів.
Ігор Додон на ці вибори йшов, об'єднавшись зі ще одним колишнім президентом – комуністом Володимиром Вороніним. Колись вони були конкурентами. Об'єднує обох прихильність до Росії. В останні місяці Додон вимагав від Молдови вийти з асоційованого тріо – формату спільного руху до ЄС разом з Україною та Грузією. Свою поразку на виборах він визнав і привітав Санду не без іронії. Я хочу привітати ПАС і пані президентку Майю Санду з отриманим результатом. Від сьогодні в їхніх руках зосереджена повна влада. І апарат президента, і парламент, і уряд, і Конституційний суд. Тепер у нас така собі захоплена держава, але в іншому сенсі. Пройшла до парламенту й третя політична сила. Майже 6% набрала партія ШОР. Її лідер перебуває в міжнародному розшуку через причетність до крадіжки понад мільярда євро. А ще політсилу звинувачують у підкупі виборців, роздаванні пайків пенсіонерам. Люди просто втомилися від усього цього і вирішили передати все в одні руки, щоб було потім з кого запитати про відповідальність. Інші кандидати, які отримали менше голосів, уже були в парламенті і показали, на що спроможні. Тепер Молдова, Грузія та Україна – це три держави, які прагнуть приєднатися до ЄС і мають монобільшість у парламенті. Тож у цих країнах на заваді швидким реформам нічого не стоїть. І в Брюсселі вже прогнозують посилення конкуренції серед них за зближення з Євросоюзом. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Пристрасті по-грузинськи. Засідання парламенту в Тбілісі перервали через заворушення. Представники опозиції хотіли провести всередину журналістів, які вимагають відставки Кабміну та проведення дочасних парламентських виборів. Щинилася бійка, у яку вчасно втрутилися охоронці, тож усе обійшлося лише одним порваним піджаком. У Тбілісі від учора тривають протести через смерть оператора, якого минулого тижня побили противники ЛГБТ-спільноти. Литва просить допомоги в Польщі через наплив мігрантів з Білорусі. Президент Гітанас Науседа заявив, що необхідно негайно зміцнити східний кордон ЄС і не дозволити білоруському режиму використовувати мігрантів як політичну зброю. Нагадаю, напередодні уряд Литви оголосив в країні надзвичайний стан. Щодня державний рубіж незаконно перетинають майже 150 мігрантів. Щоб узяти під контроль потік нелегалів, у Литві збираються звести стіну з колючого дроту на кордоні з Білоруссю завдовжки 550 кілометрів. Будівництво почали 2 дні тому. Антиурядові протести на Кубі. По всій країні люди мітингують проти комуністичної влади. Активісти вимагають більшої свободи та рішучіших дій у боротьбі з пандемією, зокрема, пришвидшити вакцинацію. Люди також обурені дефіцитом електроенергії та продовольства. Востаннє на Острові Свободи таке було 30 років тому. Президент звинуватив США та кубинсько-американську мафію в підбурюванні населення до демонстрацій. Затримали за підозрою в постачанні зброї до столиці. На в'їзді до Києва поліцейські зупинили автівку, в якій полтавець перевозив 2 автомати Калашникова та набої. За оперативною інформацією, чоловік віз зброю на продаж замовнику. Вартість одного ствола – 2 тисячі євро. 47-річного жителя Полтави затримали. Як виявилось, він уже мав судимість за скоєння аналогічного злочину. За незаконне поводження зі зброєю йому загрожує до 7 років позбавлення волі. У Черкасах родичі загиблих у жахливій ДТП вимагають справедливості. Вночі 20 червня водій на шаленій швидкості намагався проскочити перехрестя і врізався в таксі з пасажирами. 3 людей загинули, а підозрюваний у скоєнні аварії вижив. Рідні загиблих упевнені, він намагається уникнути відповідальності, адже йому й досі не обрали навіть запобіжного заходу. Ну, тяжело, в общем, очень тяжело, і до сих пор не можу повірити, що таке відбувається. Не стримуючи сліз, Вікторія розповідає про свою невістку Олену. Дівчина загинула 20 червня в жахливій ДТП. У неї залишився чоловік і 2-річний син, за яким тепер доглядають бабусі. За кілька хвилин до аварії Олена повідомила чоловікові, що повертається додому на таксі. І більше на зв'язок не вийшла. Потім він набирає, ніхто не відповідає. І тут піднімає трубку чоловік, а він говорить, я не зрозумів, мол, хто ви? Він говорить, я фельдшер скорої допомоги. Фельдшер скорої допомоги. А от, говорить,
Ваша жена в тяжелому состоянии в больнице. Через 3 години Олена померла в лікарні. Водій таксі та пасажир ще однієї автівки загинули на місці. В цій автотрощі вижив лише ймовірний її винуватець – кермувальник автомобіля Kia. Саме ця машина лоб-лоб врізалася в таксі. Від потужного удару авто перелетіли 4 смуги руху і зупинились на іншому боці перехрестя. А це щонайменше за 20 метрів. Очевидці бачили, що на спідометрі автомобіля Kia стрілка завмерла на близько 107 милях, тому що автомобіль американський. А в еквіваленті це десь порядка 170 кілометрів на годину. За кермом Кія був громадянин Йорданії Джабарін Галеб Юнеса. Наразі його життю нічого не загрожує. Він із переломами та забоями перебуває в лікарні. Щоправда, не під охороною поліції. Спілкуватися з пресою категорично відмовляється. Думаю, що через днів 10-14 після операції ми знімемо шви і він може бути відправлений на доліковування в інший лікувальний заклад. До того, як йорданця переведуть, поліція планує клопотати про обрання йому запобіжного заходу. Адже правоохоронці підозрюють, що водій перебував під дією наркотиків. Водію вручили підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Також проводилася експертиза щодо перевірки водія на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Наразі результати ще невідомі. Родичі ж Олени побоюються, що водій може залишитися непокараним. Кажуть, 4 роки тому він уже уник звинувачення в зберіганні метамфетаміну. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини. Телеканал «Інтер». Черкаси. На Волині взялися відновлювати популяції диких тварин у лісах. Адже останніми роками, кажуть лісівники, звірів помітно поменшало. Кого не вбила африканська чума, знищили браконьєри. Тому не менш важливо зберегти нову популяцію. Як це можливо, дізнавалася Сніжана Сидорук. 30 диких кабанів пасуться посеред лісу неподалік села Звірів. Вольєр площею понад 2 гектари спеціально для цих тварин облаштували лісівники. Підгодовуємо кукурудзою, даємо зелень різну, спеціальні добавки, так само вітаміни, поживні речовини. Регулярно даємо антибіотики. Коли тварини підростуть, їх випустять у дику природу. Вдатися до такого фермерства лісівників змусила африканська чума. Кілька років тому ця лихоманка винищила поголів'я на Волині. Зараз їм приблизно до року буде. І частину випускали у вільну природу для збагачення місцевої фауни. А ці далі годуємо. Ще у звірівському господарстві декілька сотень благородних оленів. Щоб збільшити і їхню чисельність, лісівники засівають ділянки кукурудзу та іншими злаками. Такі собі годівельні майданчики. Це оленів вночі, саме ж 12 часов ночі. Можемо понаблюдати. Це зубри. В 6 годині вечора приходили. Ось ці кадри з лісовими мешканцями зафіксували фотопастки на деревах. Загалом у лісі їх 17. Пристрій вмикається від руху. Навіть якщо пролетить пташка, він усе зафіксує. Встановлюємо на підгодівельних майданчиках для спостереження руху звіра, щоб якось відслідкувати, орієнтуватися, де він приблизно. Деякі фотопастки ставимо так само на фактори браконьєрства по заїздах, по виїздах. Ось ще одна петля виявлена, стоїть на стежці. Періодично під час патрулювання мисливських угідь ми виявляємо такі браконьєрські знаряддя. Такі пастки браконьєри встановлюють поблизу годівельних майданчиків. Торік лісівники виявили майже 500 таких знарядь. Ну от іде звір, попадає там чи ногою, чи сам туловищем. Ну, відносно, чує щось постороннє на собі, ривок, і він затягується, і вже він звідси не може вирватися. Спіймати на гарячому браконьєрів складно, визнають лісівники. Втім, саме з появою фотопасток незаконних мисливців вдається потроху віднадити від лісу. Не перебирають ні самки, ні самця. Оце саме більша проблема. Всі браконьєри зараз є технічно оснащені. Карабіни є, з глушниками використовують, тепловізори. Лише торік в області на браконьєрів склали майже 400 протоколів і ще 100 цьогоріч. І хоча штрафи за вбивство диких тварин обраховуються десятками тисяч гривень, охочих незаконно пополювати це не зупиняє. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини. Телеканал «Інтер». Волинська область.
Три десятки нових автівок отримали 8 національних парків та заповідників Карпатського регіону. Позашляховики допоможуть працівникам служби Держохорони ефективніше боротися з браконьєрством, а також вчасно запобігати лісовим пожежам. Окрім автівок, охоронцям передадуть нову уніформу та засоби радіозв'язку, а ще навчать інструментарію «Смарт» для аналізу даних патрулювання. Це стало можливо завдяки спільному проєкту Міністерства охорони довкілля та уряду Німеччини зі збереження природи Карпат. Деякі з унікальних природних осередків регіону є об'єктами всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зірки цирку «Дю Солей» знову в Україні. Артисти поєднали у своїй гастрольній програмі найрізноманітніші жанри та напрями. У магію театрально-циркового шоу поринула й Марічка Мельник. Професійні акробати, еквілібристи, жонглери і повітряні гімнасти. Зірки цирку «Дю Солей» створили унікальне театральне циркове шоу. Глядач на ньому може стати учасником пригоди. Щоправда, не по-справжньому. В мене роль дуже романтична. На це прекрасне дійство мене запросив наш граф Воронін. І якби по сюжету розгортається така в нас романтична історія. Він не хоче завоювати моє серце. Але я все ж таки не спочатку здаюсь, але в кінці я відповідаю взаємністю на його якісь там трюки і загравання. Ілюзіоніст маестро Євген Воронін 20 років захоплює гостей своєю магією. Каже, циркове шоу – це новий досвід. З унікальною програмою вже встиг побувати у понад 20 країнах світу. Постепенно, приучаємо до такому, знаєте, нової форми мистецтва, тому що чому це нова форма, тому що вона з'єднує різні види інших жанрів, як цирк, варієте, мюзикл, опера, може бути. Театр, нужних пропорцій. Відомий жонглер Віктор Кіу «Дю Солей» понад 15 років. Став фіналістом ток-шоу «Америка має талант». Повернувшись в Україну, показує свої шоу. Виступає як автор та режисер-постановник. Більше 15 артистів на сцені, плюс «Папа Дюк Бенд». Таку роботу дуже складно організувати, тим більше в наше час, коли, по-перше, всі артисти роз'їжджаються, працюють, потрібно зібрати правильну команду. Дінер-шоу «Віш Рівер» – це унікальне поєднання багатьох жанрів – циркового мистецтва, хореографії, акторської гри, комедії, магії, візуальних ефектів та музики. Вистави у Києві можна побачити щоп'ятниці, потім актори вирушать в тур Україною. Розпочнуть з Одеси, а далі в планах Дніпро, Львів і Харків. Марічка Мельник, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Ніч розчарування в Лондоні. Збірні Англії не вдалося виграти кубок чемпіонату Європи з футболу, але матч проти Італії все одно увійде в історію. Адже вперше за півстоліття англійці потрапили до фіналу престижних змагань. Чому нація так відчайдушно прагнула перемогти та хто найбільше потерпає через поразку, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Вир емоцій та безмежна надія. Уже від ранку неділі тисячі футбольних уболівальників гучно нагадували про себе. І не лише біля стадіону, а й по всьому Лондону. День фіналу чемпіонату Євро-2020 в країні став національним святом. За все своє життя ми ніколи не були у фіналі, а цей чемпіонат став ковтком свіжого повітря. Особливо після 2 років депресії та суму через пандемію. Це неймовірно – бачити щасливі обличчя, об'єднані єдиною ідеєю. Останню велику перемогу англійці здобули понад півстоліття тому, 1966-го, коли збірна стала чемпіоном світу. І тепер вони знову наблизилися до мрії. Емоції зашкалювали настільки, що десятки безбілетників прорвалися на стадіон. Хоча пізніше їх виловили по одному. Втім, дива не сталося. Англія поступилася італійцям після серії пенальті. Це складно пережити, бо ми були так близько до перемоги, але потрібно віддати належне збірній Італії. Вони грали блискуче протягом усього чемпіонату. Найбільше за поразку дісталося 3 гравцям, які не забили пенальті. Усі вони темношкірі. В соцмережах їх зацькували не лише за спортивні фіаско. Забирайся назад до своєї Нігерії. Геть із моєї країни. В Італії та Аргентині не було мап у командах. Обидві виграли турніри. Це урок. Не пускати мап грати в людські ігри.
Обурливі вияви расизму вже засудили прем'єр-міністр та футбольна асоціація Англії. Коментарі в соцмережах розслідує столична поліція. А всю провину за поразку взяв на себе тренер збірної. Таке цькування неможливо пробачити. Наша збірна ніби промінь світла, що об'єднує людей. Показує, що гравці такі самі люди і команда представляє кожного. Щодо пенальті, ніхто не зголошувався бити і ніхто не відмовлявся. Це був суто мій вибір. Для Італії ця перемога теж історична. Чемпіоном Європи збірна стала лише вдруге з перервою в 53 роки. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». І на цьому ми завершуємо. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-му. А я прощаюся з вами до завтра.